Дизайнерка Діана Дорошкіна. Її корсети прикрашають талії багатьох знаменитостей. Але тепер Діана захопилася іншою справою. Нині багато часу вона проводить в Америці. Взяла до рук інструменти і створює ось такі скульптури. Нічого собі! Про життя на дві країни, родину і грандіозні плани на майбутнє Діана Дорошкіна розповіла спеціально для ЖВЛ. Наш ексклюзив далі! Вона з тих, про кого говорять, зробила себе сама. У мене був девіз «Двох видів бар'єр». На шляху до своїх цілей її не зупиняли жодні перепони. Та лише вона сама знає, чого їй це коштувало. Тільки для ЖВЛ, королева корсетів, дизайнерка Діана Дорошкіна розказала, від чого відмовлялася заради заповітних цілей. Мам, от чому ти не уїхала во Францію? Ти б вже була... Ого-го! Де зараз живе Діана Дорошкіна? І чому замість голки взяла до рук дрилі і шурупи? Некоторі від робіт, в принципі, впору робить тільки там здоровому, крепкому мужчині. Історія жінки, яка свідомо йде по життю найважчими шляхами, вже за мить. Уже кілька років іменита дизайнерка Діана Дорошкіна сама себе називає не інакше, як... Я просто, як гражданин світу, я все время путешествую. То тут, то там. Коли жінка говорить про тут і там, то має на увазі Україну і Сполучені Штати Америки. Там, за океаном, у неї улюблена робота і творчість. Тут палколюбляча родина. Тож, щоби в житті не бракувало ні першого, ані другого, що 3-4 місяці жінка долає тисячі кілометрів повітряного простору з Флориди до Києва. Я задіювана періодично на зйомках, періодично у мене якісь зустрічі, переговори. Нескінченний конвейер невідкладних справ у метушливому Києві Діана може зупинити лише заради нього, французького бульдога на ім'я Боня. Я чітко розумію, що потрібно вовремя приїхати додому і погуляти Собакевича, купити йому щось вкусне. Саме Боня дозволяє Діані і в Україні дотримуватися її вже суто американської звички. Американська привичка, яка у мене з'явилася, це багато займатися спортом. І я не люблю ходити в джим і тягати там... Железо. Я дуже люблю вокінг. Це коли ти ходиш по якимось красивим містам. За майже 6 років життя в Штатах іменита українка вже встигла стати майже американкою. Про те, що колись пов'яже життя з цією країною, доля давно робила їй прозорі натяки. Чого лишень вартий той факт, що перше знайомство Діани з Америкою, яке відбулося ще 2008-го, ознаменувалося зустріччю із самим Дональдом Трампом. Вперше я попала в Америку, це коли Саша Ніколаєнко мене пригласила к себе на свадьбу. Вона виходила замуж за Філа Рафіна, все відбувалося в Мар-а-Лаго, в клубі Дональда Трампа. Там, в общем-то, ми познайомились. В дальнішим я вже приїжджала з показами. Покази проходили, опять-таки, в клубі у Дональда Трампа 2 рази в год. А вже 2015-го Діана, для якої саморозвиток завжди був надважливим чинником, поїхала до США на навчання і вирішила залишитися там. Коли ти їдеш туди студентом, це одна історія. А коли ти чуть постарше, і коли ти чуть-чуть ще постарше, то немножко сложнее. Но если ты мобилен и готов к тому, что у тебя будет новый жизненный опыт, ты учишься, ты делаешь. Трудитися, навчатись і переборювати себе жінці не звикати. Вона не з тих, хто чекатиме від долі щедрих подарунків, а сама собі їх і дарує. У мене був девіз «Двох видів бар'єр по житті», для того, щоб добитися якогось результату. Привчена працювати на результат, Діана ані скілечки не сумнівалася, і коли ще наприкінці 90-х вирішила змінити престижну роботу в сфері продажів на дизайн. А починати довелось, як то кажуть, із самісінького початку – здобуття освіти. Це вже був другий інститут, другий університет технології дизайну. І попри те, що на той момент Діана була заміжня за бізнесменом Сергієм Кулебою і чекала народження донечки, такий варіант, як навчання на заочному відділенні, навіть не розглядала. Знання потрібно отримати на стаціонарі. Якісні знання коштували жінці дуже дорого, бо поки вона гризла граніт науки, наука мало не загризла її. Я поступила беременна, родила Даші Пупсика, і, звісно, тут у мене понеслось. У мене там ночами нічна зміна
орущий ребятенок. То есть я договаривалась, на какие пары я шла, на какие я не шла. Бути відмінницею і в навчанні, і в материнстві Діані вдавалося досить довго. Але такий шалений темп життя не минув для неї безслідно. Мені немножко ударило по здоров'ю. Ну, мене тоді чуть не паралізувало. І одна частина тіла і лиця на той момент времени. Та навіть у такій складній ситуації жаліти себе вона не збиралася і опустити рук собі не дозволяла. Вот по-тельцовски бежим. Спасибо докторам, все, справились, бежим далі. Бажання стати дизайнеркою було для неї ідеєю фікс. А повірити в те, що все вийде, їй допомогла родина. Вони в мене повірили і дали мені можливість, дали мені час, щоб я училась. І вони вірили, коли я їздила на конкурси по всьому світу. Якось на одному з таких конкурсів, що відбувався в Бельгії, Діана стала переможницею і отримала аж надто цінний приз. І мене приглашали во Францію працювати на одну з крупніших компаній дизайнером. Це був не крок, а справжній стрибок на зустріч її мріям. Та від нього дизайнерка відмовилася. Я должна была уехать на 6 месяцев. Дашка была совсем маленькая. То есть я не могла их оставить. Ну, наверное, тогда мне не хватило смелости. Діана не приховує про той утрачений шанс, що міг би кардинально змінити її життя, вона не шкодує. Ну, Даша мне периодически говорит: "Мам, вот почему ты не уехала во Францию? Ты бы уже была ого-го". Я говорю: "Даш, а я і зараз себе комфортно чувствую. Якщо нам суждено щось, ми все одно це отримаємо". Саме як те, що судилось, Діана сприйняла і своє розлучення після 18 років шлюбу. Є ситуації, коли іноді потрібно зробити паузу, іноді потрібно дати шанс. Розумію, що це була велика любов, настояща. І ми прекрасно общаємося і до сих пор. І ми дружимо, і все замечательно. Ми збираємося вместе, готуємо вместе. Все чудесно. Замість того, щоб депресувати і довго розмірковувати над примарним «що було б якби», жінка задумала відкрити власний салон. Заради цього дизайнерка не побоялася звалити на свої тендітні жіночі плечі важкі фінансові зобов'язання. Так не рискуют. И, в принципе, открытие бизнеса и кредит в те времена – это был большой риск. Кредит был полностью на моих плечах, и я должна была отдать. Я на эти риски пошла, потому что понимала, что если есть какая-то мечта, ее надо воплощать и не бояться. Вона не побоялася і ризикнула. За що дістала від життя келих цілком заслуженого шампанського у вигляді безумовного визнання її таланту. Ім'я Діана Дорожкіна стало брендом у світі моди. Отримати награду з рук Покарабана з признанням лучшого дизайнера України – це була гордість. Получить приглашення від Роберта Кавалі працювати у нього – це теж була гордість. Крім усіх інших регалій, на батьківщині Діану Дорожкіну наділили титулом «Королеви корсетів». Її корсети прикрашали талії найвідоміших шоу-бізнесових пані, а сукні демонструвалися на найвідоміших подіумах. Та несподівано для самої себе, замість мережевої витонченої фурнітури, взяла до рук дрилі, залізяки і шурупи. Адже з переїздом до Америки, крім еталонно жіночих суконь, почала створювати унікальні скульптури. Это арт-манекены, которые в буквальному смысле одеты в экзотические кожи, с активно декорированным металлом. Я училась пилить металлы. То есть, в принципе, то, чего не делала никогда. Люди удивляются, потому что некоторые виды работ впору делают только там здоровому, крепкому мужчине. Потому что некоторые скульптуры кілограм по 70, мені потрібно, щоб кожен міліметр був завершенням. Свої ідеальні скульптури Діана демонструє на виставках в Америці. Але, зізнається, наразі одна з її найзаповітніших мрій – показати їх українцям. Та це діло не з дешевих. Тож заради цього зараз вона працює ще більше і вірить, що обов'язково досягне поставленої мети. Все чудесно, все прекрасно і я могу гордиться собой. Я думаю, що життя прекрасна, несмотря ні на що.